Вітаю вас, шановні телеглядачі, і запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. Сьогодні, 23 серпня, ми відзначаємо День Державного Прапора України, а завтра, 24 серпня, 27-му річницю Дня Незалежності України. Отож, розпочинаю наш випуск з привітань з нагоди цих знаменних для українського народу свят. Щиросердечно! Вітаємо вас із найбільшим національним святом українського народу – Днем Незалежності України, а також з Днем Прапора. У серцях народу України серпнева блакить неба і жовто-гарячий зерновий лан зливаються барвами української державності у символ боротьби і праці. Творення історії батьківщини, її сьогодення і майбутнього – обов'язок кожного з нас – усього народу. Нехай потужне джерело вашого таланту і натхнення, незламного оптимізму і творча будівнича енергія будуть прикладом служіння Україні, примножують її славу, наповнюють її криницю добробуту процвітанням і благополуччям. Нехай свято незалежності духмяним серпневим запахом українського хліба принесе у ваш дім щастя і добро, порозуміння і згуртованість, мир і любов, міцного здоров'я, бадьорості духу, успіхів у всіх ваших починаннях. З Днем Незалежності вас, шановні родівчани, з Днем Державного Прапора України! Адже вся країна святкує День Державного Прапора України. Тож дозвольте урочистості з нагоди Дня Державного Прапора України оголосити відкритим. Церемонія освячення Державного Прапора України запрошує все чесніших отців, декана Української Православної Церкви Київського Патріархату отця Василя Ширу, декана Української Автокефальної Православної Церкви отця Миколая Мартина, отця Миколу Мазурчука села Дідківці. Підняття Державного Прапора України запрошується мама загиблого героя, воїна АТО Гунько Оксана, перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Володимир Адамець, заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна, секретар міської ради Микола Бакай. Козацького роду!
озброїтися любов'ю, повинні стояти, повинні йти під прапором перемоги, відродження, під сонячно-блакитним прапором незалежної, вільної країни. І знаєте, нам усім це вдасться. Давайте відкинемо пафосність, давайте всі разом будемо будувати, робити зміни. І таких давайте є ще багато, багато і багато. І коли це все станеться, коли стане все реальною дійсністю, всі ми зможемо пережити, зможемо усвідомити цей нестерпний біль сотень українських матерів, єдиною згадкою яких про їх єдиного сина є цей прапор. Прапор вільної, незалежної держави. Прапор нації, яка не впала на коліна. Зі святом, мої дорогі бродівчани! Слава Україні! Виявляється, життя іноді справді ділиться на до і після. І буває це не десь за обрієм чи в далекій країні усе це трапилося з нами, на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійною опорою і святиною для наших солдат, які відстоюють суверенітет держави на сході України. Там, на сході, щодня від обстрілів гинуть мирні жителі, гинуть військові, гинуть наші сини і дочки, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України. Грішин Ігор, Гунько Степан, Руденко Сергій, Мазунов Руслан, Плохотько Руслан, Скаковський Роман, Шингур Дмитро, Топчій Микола, Бражнюк Віктор, Крупніцький Богдан, Крутяк Йосип, Козодій Роман, Чорнобай Роман, Бєлкін Андрій, Дудин Андрій, Сидор Володимир, Шпек Руслан, Поцілуйко Віктор, Лавренчук Олександр, Вигінний Мар'ян, Пуцило Андрій, Болишин Андрій, Сосновський Михайло, Купчинський Микола, Ігошин Ігор, Федак Руслан, Солтищак Володимир, Дем'яненко Євген. Схилімо голови в скорботі за загиблими воїнами, мирними жителями, усіма патріотами України, які віддали своє життя заради щасливого майбутнього. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Ми просто себе, ті, хто для нас тримає.
Слава Україні!